У Виноградівському районі вирішили заощадити на освіті. З місцевого бюджету забрали 8 мільйонів гривень, які передбачалися на потреби шкіл. Тих чи інших причин районна рада вилучила з проєкту районного бюджету близько 8 мільйонів гривень, які передбачались на поточні видатки наших шкіл. Прикро, але окремі депутати прийняли це рішення за принципом, що вчителям для проведення уроку достатньо мати крейду і дошку, тому і фінансувати їх не треба. Як вважають деякі депутати, це є так. Але, на превеликий жаль, дійсно, у нас у досить важкому стані матеріально-технічне забезпечення наших шкіл. Деякі місцеві школи не бачили капітального ремонту вже багато років, через що класні приміщення в жалюгідному стані. До того ж, там настільки холодно, що учні змушені сидіти за партами у верхньому одязі. Про які речі чи зміни може йти мова, коли школа забезпечена, скажімо, майже на нулю, коли учні сидять за партами, ще випущеними Радянського Союзу, коли з вікон дує холодом, коли мінімумом матеріального забезпечення обходиться школа. Більше того, вчителі купують все необхідне для проведення уроку за власні гроші. Починаючи від паперу, краски, закінчуючи ручками, це все лежить на плечах учителя. Я вже не говорю про методичні посібники чи якісь додаткові матеріали, які потрібно для вчителя безпосередньо. У цьому класі вікна, ці два вікна на цю школу завдяки батькам у нас поміняно. А для того, щоб з дітками можна нормально попрацювати, у нас навіть немає ігрової кімнати, в якій ми можемо провести з дітками якихось ігри, якісь або що-небудь. Про яку нову українську школу йдеться, кажуть педагоги, якщо навіть елементарні освітянські речі не фінансуються. Аби дізнатися, чому депутати на сесії вирішили, що вчителям для проведення уроку достатньо лише дошки та крейди, ми намагалися з'ясувати у керівництва району. Однак місцеві чиновники категорично відмовилися прокоментувати бодай щось. Єдине, що відомо, у районному бюджеті на 2018 рік передбачили видатки на медицину, ліквідацію заборгованості із зарплати, оздоровлення дітей, однак на розвиток шкіл та інших навчальних закладів не знайшлося жодної копійки. Ганна Товт, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс.